формі з технікою та спецзасобами для календаря на 2021 рік фотографувалися рятувальники Полтавщини. Позували перед камерою близько 6 годин. Моделі ми дуже не обирали. Це фактично ті, хто щодня заступає на роботу, в караули, на зміни. Надрукують і світлину Марії Голик. На службі жінка 12 років. Кожен міг проявити себе так, як він хотів, в тому образі, з тим, скажімо так, обладнанням, яке він хотів або бачив себе на календарі. Чесно кажучи, світлину свою, яка буде на календарі, досі для мене теж таємниця. Ці календарі продаватимуть за попереднім замовленням, а зібрані гроші передадуть благодійному фонду. Ми опікуємось багатьма направленнями, тобто є діти з інвалідністю всіх категорій, є дітки з онкологією. На той момент, коли кошти надійдуть до фонду, ми направимо саме туди, куди буде необхідно. Надамо всі документи по тому, куди направимо кошти і ефективно використаємо їх на допомогу. Календар планує придбати і рятувальник Ігор Гетало. Він теж долучився до фотосесії. Знімки робив біля автомобіля та у спорядженні. В першу чергу допомога хворим дітям. Це, мабуть, одна із перших моїх фотосесій в житті. І було цікаво. Світло, багато камер, не знаєш, як подивитися, туди подивись, туди подивись. Тобто, для мене це було незвично, але відчуття приємні. Який саме наклад видрукують, залежатиме від попиту. Аби придбати, охочі мають сплатити внесок від 200 гривень, каже Світлана Рибалко. Із самого початку ми планували надрукувати тільки 100 примірників. Тому що календар, це кожна сторінка, і він не дешевий. Зараз в нас вже кошти є на 200-250 примірників. Чим більше в нас буде тираж, тим більше запорука того, що будуть більше коштів на цю благодійність. Таку благодійну акцію рятувальники влаштували уперше. Позували близько 2 десятків надзвичайників із Полтави та Кременчука. Тетяна Весна, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.